Вітаємо вас, друзі. Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Як завжди по п'ятницях ввечері ми обговорюємо такі важливі політичні теми. Ми дивимося на загальну політичну картину, на геополітичну картину. Ну і вимірюємо таку загальну температуру по світу, я б так сказала. І сьогодні ми це будемо робити. Так, з задоволенням представлю гостей. Тему що, пізніше? Давайте. Валерій Клочок, політичний експерт, раді бачити вас. Навзаєм, дякую. Леонід Швець, політичний журналіст, вітаємо. І Петро Олещук, політолог, викладач КНУ імені Тараса Шевченка. Вітаємо. Так що, не буде інтригу, тема. Тема. Давайте. Ну, я цю тему бачу так. Перемога, все ж таки, України чи Росії, або як Захід бачить закінчення війни. Хто має перемогти, як має перемогти, де має пройти ці лінії, тому що, мені здається, без відповіді на це питання не зрозуміло, що кому і скільки, от те, що Америка каже, треба давати. От ми напередодні очікування великого голосування, дуже багато подій відбувається, і зараз ми будемо говорити, і там якось в Сполучених Штатах вітри міняються, і куди вони дмуть і будуть дмухати найближчі два дні, зараз поговоримо з Оксаною Маркаровою, надзвичайно та повноважним послом України в Сполучених Штатах. Пані Оксана, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора всім! Героям слава! Дивіться, Палата представників США вже проголосувала за те, щоб винести на свій розгляд законопроект про довгоочікувану допомогу Україні. Експерти схиляються, що все ж таки, ну, обережно схиляються, вона буде завтра підтримана. Яка процедура? Що може піти не так? Піти не так може все, але ми сподіваємося, що цього разу якраз піде так. Сьогодні комітет, насправді, ще не палата, але комітет схвалив процедуру розгляду. Процедура розгляду саме така, яка передбачає, ну, мабуть, найефективніше його проходження, крім того, що буде розглянуто завтра всі чотири законопроекти, зокрема, два з яких стосуються України. Також визначено, що будуть вони розглянуті, коли надіслані до Сенату, сподіваюсь, після того, як завтра будуть підтримані, як зміни до того сенатського законопроекту, який було проголосовано, це насправді також полегшить процедуру проходження в Сенаті. Тому, ну, на сьогодні день є чотири поправки, по яким будуть проводитись дебати, і відповідно завтра, коли ці дебати будуть проведені, будуть обговорені, сподіваємось, ми побачимо результативне голосування. Угу. Що ще з чотирьох, на що звернути увагу, що може бути для нас таким проблемним, неприємним? Там всі чотири поправки, по яким будуть дебати, вони неприємні, тому що всі вони зменшують або повністю зменшують суми деяких допомог або якихось частково, тому будемо дуже сподіватися, що вони будуть виставлені на голосування, відхилені, сподіваюсь, і далі буде ухвалено текст законопроекту, як запропонований. Тому що і сума в ньому понад 60 мільярдів, і те, що вона на всі програми, які нам потрібні, військові, бюджетні, інші економічні програми, і в військових якраз всі три програми, які ми раніше використовували, тобто програми закупівель, програми виділення з власних запасів. Також зверніть увагу на другий законопроект, який включає дуже багато положень не тільки з закону про конфіскацію російських активів, фактично надає повноваження президенту Сполучених Штатів це зробити, але також з важливого визначає Росію як країну-агресора, так званий aggressor state, і по санкціям теж містить деякі положення, фактично, які Конгрес каже, як посилити санкції. Тому загалом гарний пакет. Ще раз дуже сподіваємося, що попри палкі дискусії, які досі йдуть, буде проголосовано. Ну і насправді ми знаємо, що двопалатна і така двопартійна підтримка у нас є. Те, що спікер саме вніс ці законопроекти і активно виступив на їх підтримку, дає надію, що цього разу, ну, вже ми отримаємо ці законопроекти проголосованими, підписаними і сфокусуємося на посиленні тої роботи, яка насправді паралельно йде по підготовці вже пакетів наступних, які ми зможемо отримати конкретну допомогу. Пані Оксана, а скажіть, будь ласка, від підпису президента Байдена і до появи зброї на російсько-українському фронті, яка довга дорога?
Ну, ви знаєте, зброя зараз постачається ще по тим контрактам, які було оголошено раніше, вона виробляється, але по президентським так званим виділенням фактично від моменту підпису, ну, може пройти дуже короткий час до оголошення і далі до її поставок. Це там дні, тижні, тому що насправді Пентагон з нашим Міністерством оборони не переставав щоденно працювати над знаходженням зброї, ідентифікацією її і такі пакети готуються. Тому це буде дуже швидко. Щодо замовлень, замовлення можуть бути зроблені відразу. Однак, звичайно, як ми знаємо, якщо це нове обладнання, займе певний час його виготовлення. Це те, що стосується зброї. Що стосується безпосередньо бюджетних правил, ну, по-перше, ви знаєте, новація цього пакету – це те, що бюджетна саме підтримка, оцей шматочок, буде надано не як грантове раніше, а як кредит. Це буде кредит на таких умовах пільгових, але все ж таки кредит. Тому, відповідно, ну, ми дуже швидко постараємося Україна пройти Сполученими Штатами обговорення, як це може бути зроблено. Хоча, звичайно, певні питання можуть бути також ну, пробачені, списані, так би мовити, президентом. Тобто це як тільки вже буде проголосовано, будемо дуже активно обговорювати. В будь-якому випадку це теж буде досить швидко. Пані Оксано, американська конгресмен українського походження Вікторія Спарц внесла правку в законопроєкт, щоб президент Байден не міг, так би мовити, пробачати кредитування Україні. Скажіть, будь ласка, чи ви знайомі особисто з пані Вікторією Спарц? І чи є у вас можливість нагадати, що кров 18 чернігівчан, а вона з Чернігівщини, зокрема, і на совісті тих конгресменів, які вчиняють отак, як робить це вона? Ми працюємо з усіма, і так, звичайно, я знайома, вона є членом українського кокусу з моменту обрання. Тому працюємо з усіма, і з тими, хто підтримує нас, і з тими, хто не підтримує, переконуємо всіх. Намагаємось переконати. Ще раз, я дуже сподіваюся, що всі поправки, які зменшують суму або накладають вимоги, умови, які негативні, що вони все-таки не будуть підтримані. І за тим, що, ну, так як ми розмовляємо з усіма головами комітетів і з офісом спікера, ну, фактично робота нон-стоп триває, я думаю, що у нас є дуже високі шанси, що ці поправки не будуть підтримані. Пані Оксана показала високий клас політкоректності мені. Ну, а що їй лишається? Заганяєте її в легкий кут? Уточнююче запитання, пані Оксана, дякую за такі розлогі коментарі. Мене цікавить, наскільки ви особисто оцінюєте ситуацію нині у Палаті представників як таку наявність коаліції з демократів і республіканців, тому що результати сьогоднішнього процедурного голосування, ну, направду вражаючі. Там 316 членів проголосували нижньої палати, 151 республіканець і 165 демократ. Це щось нагадує історію з голосування минулої п'ятниці у Палаті представників за закон ФІСа. Знаєте, ну, насправді тут так завжди всі ці, ну, скоро буде 3 роки, як я представляю Україну в Сполучених Штатах. За цей час ми завжди працювали, і нам вдавалось тримати двопартійну підтримку. І навіть в час великих дебатів і дискусій більшість американців каже про те, що Україна – це питання, яке об'єднує, тобто фактично створює таку цю коаліцію. І всі наші попередні законопроекти, всі 4 додаткових бюджета, всі безліч резолюцій, вони всі голосувалися саме таким складом. Тому це єдиний варіант для нас, особливо в цей виборчий рік, який дуже складний, і ми його маємо пройти, збільшивши підтримку України, а не дай Бог дати можливість українському питанню стати таким дискусійним між партіями. Тому я дуже рада, що побачите такі цифри. Я дуже сподіваюся, ми побачимо великі цифри теж підтримки України. Ну і в Сенаті 60 голосів підтримали в лютому законопроект. Сподіваюся, що зараз ми побачимо навіть більше. Оксана, останнє питання перед тим, як будемо вас відпускати. Скажіть, будь ласка, про цей вітер політичних перемін в Сполучених Штатах. Риторика Джонсона нагадує риторику Байдена, а риторика Трампа стала ще більш жорсткою. Україні треба допомагати тут і негайно, і ми, європейські партнери. Що могло так змінитися? Ми, звичайно, знаєте, дуже вчищені, але що? Що сталося? Я би сказала, що риторика Джонсона не нагадує риторику Байдена. Він з самого початку завжди говорив, що Україна, ми не можемо дати перемогти Росії, якщо ви прослідкуєте за його заявами. Але
Попередні, особливо 4 місяці після його обрання, фактично всі питання дискусійні навколо законопроекту спільного по Україні, Ізраїлю і Тайваню стосувались не України. Тобто вони стосувались чого завгодно – від кордону до внутрішніх дискусій, до партійних дискусій, до законопроекту, який був погоджений перемовниками з обох партій, провалений, як ви пам'ятаєте, спочатку в Сенаті. Тобто ми просто повинні розуміти, що виборчий рік в демократичній країні – це складно, особливо, коли це така поляризована ситуація, як зараз. І насправді нам треба готуватись до того, що влітку цих дискусій буде ще більше. Тому я дуже рада, що всі розуміють, наскільки це важливо не тільки для України, а й для національних інтересів Сполучених Штатів саме зараз ухвалити це. І я думаю, що якщо зараз ми пройдемо цей період, закон буде ухвалений, то весь цей час, поки буде йти дуже непроста виборча кампанія в Сполучених Штатах, ми зможемо абсолютно чітко отримувати зброю, допомогу бюджетну, допомогу енергетичну, яка зараз критична для нас, і пройти цей період, коли Сполучені Штати, як будь-яка демократія, визначаться в демократичний спосіб з тим, хто буде наступним президентом, і ми абсолютно безперервно продовжимо працювати, незалежно від того, який вибір зробить український народ. Дякуємо вам і за вашу роботу, за те, що знайшли час підключитися до нас в марафон. Вибачайте, що затримали вас трошки більше. Та вам теж. Дякую. Гарного дня. Я все-таки кілька хвилин було, і я подумала, я вирішила уточнити трошки тему сьогодні нашу. Давайте її, можливо, сформулюємо так. Перемога України і поразка Росії. Чого боїться Захід і якою має бути стратегія України? Давайте ось так. Дивіться, я, мабуть, почну з холодного душу, тому що директор ЦРУ Уільям Бернс сказав, що без допомоги США Україна може програти цю війну до кінця року. Ось така неприємна заява, вона вийшла вчора, здається, позавчора. Нічого доброго вона нам не сулить з урахуванням того, що підвішене питання по фінансуванню 61 мільярду, з яких там 7 з гачком перейде нам та у вигляді, так би мовити, я так розумію, та фінансової допомоги на гуманітарні все-таки, не на зброю. І, значить, все решта все залишається в Сполучених Штатах Америки. Ні, чекайте, чому все залишається? Ракети, снаряди йдуть? Ні, нам ракети, їм гроші мається на увазі. Я про гроші. З урахуванням цього всього, що от зараз відбувається в цій точці та війни, давайте подумаємо над тим, чи Захід визначився, що саме він визначив, та, і яку саме стратегію він буде проштовхувати, якщо він з неї вже визначився, я перепрошую. Готовий. Всі такі на паузі, тому що запитання реально жорстке, без перебільшення. Вони ніколи не визначалися, з якою стратегією. Захід постійно ж, він нічого конкретно не говорив. Тому питання, я особисто хто б не говорив, але чи вони самі розуміють? Я особисто не бачу у них зараз готовності от на даному етапі, щоб якось визначитися з нашою там подальшою долею, як воно це все буде. Єдиний, хто про це підняв дискусію і отримав на горіхи, Макрон. І в Штатах, і буде зараз риторика виключно популістська лунає з того самого Бернса і Столтенберга, якщо говорити вже про альянс, і від політиків, демократів багатьох, давайте бігом голосувати, бо буде катастрофа. Чому це зараз такі заяви знову пролунали? За 2 дні до голосування фактично. Абсолютно очевидно. Я не випадково зараз запитував пані Маркарову стосовно наявності коаліції, де республіканців і демократів. Бо частина із них голосували проти, от зараз дуже цікаво сказати цифри, проти 55 республіканців і проти 39 демократів проголосували. Проти. Тобто вони не будуть голосувати, але 2/3 є. Це такий хороший показник для порівняння, як у нас, так, там конституційна більшість в парламенті, образно кажучи. Тобто перспектив там ухвалення якихось там ідіотських правок, без перебільшень ідіотських, бо це цитата Fox News. Вони ж обізвали цю Тейлор Грін ідіоткою, яка хоче розвалити республіканську партію. Це так, для імітації зараз демократичного процесу, що, мовляв, там все відбувається. Всі домовленості відбулися закулісно. В комітетах відклили всі ці правки, і ці 4, які там виносять, я навіть не сумніваюся в тому, що це зробили. Давайте все-таки ще поговоримо. Бо всі дебати пройшли вже кулуарно. В Білому домі, в комітетах, в резиденції Трампа. Але в будь-якому випадку ці всі дебати, вони ніяким чином не дають Наталі відповіді на ваше запитання. Що робити з Україною? Що таке катастрофа, вони розуміють, вони для себе визначилися.
А що таке відповідь на моє питання? Вони сказати можна, вони сказати, вони можуть що завгодно. Для них там якась уявна катастрофа є. Да, вони допускають там програш України, але виграш вони поки що не бачать. Я поряд із тим, вони оцінюючи програш України? Ні. На даному етапі ні. Я єдине, що бачу позитив у цій всій історії, яка дійсно виглядає дуже цинічно затягуванням цієї допомоги, те, що, по-перше, у нас свої спроможності сильно збільшуються, дуже суттєво збільшуються. І, по-друге, зовсім по-іншому на ці питання почала дивитися Європа. Зовсім по-іншому. Бо в іншому випадку вони взагалі не поворухнули б пальцями в питанні збільшення бюджетів і всього іншого. І це, як на мене, оце зараз краще визначає стратегію, ніж позиція США. США не будуть її визначати. Я маю великий сумнів, що ми отримаємо прям так на раз-два рішення Байдена про передачу нам ракет «Атакмс». Просто маю сумнів. Якщо їх до цього часу він не зміг нам передати, в цьому законопроекті пропонується норма, що його зобов'язати, але якщо, далі ми вже знаємо, можеш не передавати. Це ж відповідь на це питання. Якщо він бачить, що Україна має стояти в окопній війні, то він не бачить сенсу передавати «Атакам». Це ж відповідь зараз, послухайте, на те саме. Друзі, давайте скажемо щиро, що питання узгодження компромісного документу, який зараз буде розглядатися в парламенті, я ще раз наголошую, це компроміс. Це Трамп домовився з Байденом. Їм можна було домовитися ще 3 місяці тому. Як мінімум. Ще до Нового року. Байден це чудово знав. Запитання, чому він не домовлявся? Значить, на кону стоїть питання не України, а питання виборів. І вони його так і рухали. Це щира правда, яку ми маємо визнати. На сьогоднішній день, врешті-решт, силою волі. Але якщо він профукає український трек, це означає, що його ставки в виборчій гонці будуть менше? Він його вже профукав. Ми, я пам'ятаю, колись з вами дискутували стосовно політики Трампа, чим він займається. І я тоді виказував думку. Це думка була, вона зараз підтвердилася. Дуже вправний менеджер кризи. Він її створює, він її веде, він піднімає її до піку. Коли розуміє, що вже все, далі не можна, він запускає процес її вирішення. Аналогічна ж ситуація була з бюджетом Сполучених Штатів Америки. Вони її проголосували в переддень так званих великодніх канікул. Чому так званих? Тому що загалом то палата представників працювала, і вони навіть збиралися на слухання 5 разів по 3 хвилини, але збиралися. Менше з тим були засідання ці, працювали в округах. Але жодної критики з боку Трампа на адресу бюджету не було. Була критика лише від однієї республіканки, пані Тейлор. Тоді вона критикувала Трампа, словом не обмовився. Сьогодні чому він змінив риторику? По-перше, криза вже очевидна, їй треба спускати пару. Друге, зараз судові процеси, які він не знає, як можуть повернутися до нього, і точно вони були предметом торгу, я в цьому навіть не сумніваюся. І третє питання – це експорт газу. Бо ми ж забуваємо сказати, що сьогодні ще було одне цікаве комітетське слухання, де розглядалося питання обмеження права Байдена не видавати ліцензії на експорт природного газу зі Сполучених Штатів Америки. Запитання таке, яким боком газ до допомоги Україні? Прямим. Лобістські інтереси. Тому тут чисто гроші. Але гроші в Америці через війну. Можна ще сюди причіпом доєднати і Близький Схід, але не будемо поки що його чіпати. Тому я не бачу у Сполучених Штатах Америки стратегії визначеності щодо України. Точніше, навпаки, стратегії невизначеності. У них визначена на відміну від Макрона. Бо Макрон каже, давайте ми приберемо будь-які лінії, будь-які обмеження, будемо давати більше допомоги. Звісно, це поки що риторика. Практичних дій нема. Але Штати, вони до цього не готові. Завершуючи, наскільки нам реально хватить цієї військової допомоги в часі? Ми говоримо, це те так. Дивлячись, яка стратегія її використання. Якщо стратегія використання потужний удар, як тільки вона приходить і все вгатить, то результат може бути там або успішний, або неуспішний, ви ж розумієте. Це ми вже проходили. А може бути розподілити, якщо у нас оборонна стратегія, значить треба розподілити щонайменше на рік. Правильно? Є гарантія того, що після цього пакету нам ще не на рік, проголосують? До вересня? Немає. Навіть мова про це не йдеться. Просто коли ви кажете, що Байден такий майстер створення криз, майстер створення криз. Тому що я намагалася Байдена приліпити до образа Андервуда із карткового будиночка. Він мені не ліпиться зовсім, та я сиджу в цьому питанні до цього. А ви говорите. Ану, Петре, дивіться. Чи є в інших така стратегія? Це питання, це питання вже навіть Джонсон підіймав, про те, що має бути якесь бачення закінчення війни. І американські військові кажуть, ви скажіть, що треба зробити, ми скажемо, що треба дати для цього.
Тобто питання, воно існує, в Сполучених Штатах також. Вони для себе прораховують якісь варіанти? В них нема бачення, чи вони не вибрали там з трьох тек, скажімо так? Ні, я переконаний, що бачення є. Але бачення – це не обов'язково те бачення, яке, наприклад, може подобатися нам. І бачення не обов'язково – це те, що може подобатись, наприклад, виборцям. Тому що що вони говорять своїм власним громадянам? От, наприклад, чому Джонсон говорить, просто щоб розшифрувати, чому, наприклад, Джонсон говорить, там, потрібна стратегія, чітке розуміння, чіткі цілі. Тому що раніше республіканці, от вони просували яку тезу, в тому числі в електоральному плані, вони просували тезу. Ну, дивіться, це ж просто відкритий чек. От відкритий чек – це улюблена теза Трампа. Угу. Що це означає? Що, значить, ми просто даємо гроші невідомо куди, невідомо навіщо, там, розкидаємося ресурсами, а цілей нема, задач нема, воно просто витрачається даремно. А тепер Джонсон каже, ні, дивіться, значить, от ми змінили свою риторику, але ж ми ж не просто так змінили, тому що от ми такі непостійні. Ні, тепер ми від них будемо вимагати стратегії. Ця стратегія, очевидно, Джонсону не сильно потрібна. Від них це від нас? Ні, від адміністрації Байдена. Від демократів. Від демократів. Тому що зараз демократи при владі, значить, вони таким чином здійснюють в такий спосіб просто політичну атаку на своїх політичних опонентів напередодні виборів. Кажучи, дивіться, от вони там кудись витрачають гроші, а стратегії у них нема. А у нас є. От дивіться, там у нас, знову ж таки, група наших конгресменів зібралася і от запропонувала стратегію перемоги України. Це не то, що Трамп озвучив. Ні, озвучували ще до нього. Нехай вона, ця стратегія, максимально нестратегічна і декларативна, за великим рахунком, і там, в принципі, немає ніяких конкретних кроків, більш-менш визначених, але тим не менше, от вони таким чином можуть апелювати. І от все, що вони роблять, за великим рахунком, і озвучують публічно, це елементи політичної боротьби, внутрішньополітичної боротьби, там заявити, поставити опонента в невигідне становище, нехай опонент виправдовується, а я навпаки буду нападати. Це вигідна політична стратегія. Ну, це ж достатньо давні традиції їхньої демократії. А повертаючись до вашого питання, стосовно, знову ж таки, стратегічного бачення, якогось розуміння і так далі, я думаю, що воно у них очевидно є. Але я повторюся, воно не обов'язково повинно подобатися нам. Тому що ключове питання полягає в тому, а чого вони хочуть досягнути в результаті даного військового конфлікту. Ну, звичайно. І ми не бачимо на даний момент там такої, знаєте, от мети, що справді вони хочуть, щоб Україна перемогла, відновила свою територіальну цілісність і з такою от переможною силою, наприклад, претендувала на членство в НАТО, на якусь серйозну роль в Євразії і тому подібне. Тому що, якщо ми повернемося до початку всієї цієї історії, що було перед 24 лютого 22-го року, то там була евакуація посольств, там Київ за три дні, ці всі різні алармійські заяви. Це повертаючись до того, що ми почали, нинішня заява Бернса. Ну, угу. Бернс тоді, до речі, казав, що так от там Україну вони швидко захоплять. Тобто це така достатньо звична для них риторика. Тобто, вже очевидно, тоді вони, в принципі, для себе це розглядали як цілком такий нормальний варіант. Ну, як нормальний? Тоді поговорив з Патрушевим. Нормальний? Нормальний – це значить такий, з яким вони будуть працювати. Ну, ми пам'ятаємо цю пропозицію президенту Зеленському, ж прислаємо за вами вертольот. Да, тобто, там, знову ж таки, що там українська влада евакуюється, тут якась партизанська боротьба. Що означає партизанська боротьба в умовах російської агресії, ми всі бачили, всі розуміли, що би це означало для України, і що би це Україну перетворило. Але для них, очевидно, цей варіант вважався нормальним. Чому? Значить, Росія тут в'язне, вона втрачає ресурси, втрачає, знову ж таки, бойові можливості для того, щоб усім погрожувати. Нічого подібного. Я не думаю, що вони так думають. Ну, дивіться, якщо вони вже заходили в Крим, по Криму вони могли б використати ту саму стратегію, правильно? Росія в'язне, втрачає ресурси, ми накладаємо санкції, і що? Вони влізли в Крим, вони далі просунулися на Луганський, Донецьк. Вони що, прямо там санкціями обліпили ноги, чи що? Ну, вони ж почали, знову ж таки, впроваджувати санкції. Але тут питання, знову ж таки, в тому, а яка їхня мета, от, ну, ми зараз говоримо стосовно України, а яка їхня мета по відношенню до Росії? От чого вони хочуть від Росії? Ну, очевидно, це не розпад Росії, очевидно, це не якась там загибель Росії. Та й не сильно схоже, що це загибель путінського режиму, яка може, знову ж таки, призвести до розпаду, загибелі і тому подібного. Тобто, ну от все, що вони робили, насправді, воно вказує на, як на мене, на наступний стратегічний підхід. А давайте покажемо Росії, що от те, що вони роблять, це для них не зовсім вигідно. І вони, можливо, почнуть певні трансформації. І головна мета цих трансформацій – відвернути Росію від Китаю і, принаймні, частково повернути
до того, що ми називаємо з вами цивілізованим світом або Заходом. Я вчора дивилася фільм HBO про роботу розвиток на території розділеної Німеччини, Штазі і ФРН. Ну і, значить, там був фрагмент про те, що коли вже відбувся обмін, була велика група, ті захопили, значить, потім вони обмінялися. І потім розпочалася така історія, яка називалася «Караван літаків». Коли почали летіти літаки зі Сполучених Штатів Америки в Бонн, в частину, яка належала британцям і американцям, і показувалися оці чорно-білі кадри, коли дітям з літаків просто отак от розкидали жуйки, цукерки і так далі. Я б не хотіла бути тією країною, куди б направилися в Бориспіль або в Гостомель караван з літаками, щоб нам тут щось розкидали. Тому що в американців, я вам нагадаю, ножки Буша, і мені здається, що у них тенденція – там, де вони, типа, замирили і типа, вдало, на їхній погляд, щось зробили, вони починають, значить, слати якийсь там караван літаків. Та, з ногами Буша, або з жвачками, або в нашому випадку, я не знаю, що це може бути. Так, просто декілька, от, знову ж таки, реплік по відношенню до того, що ви сказали. Ви, насправді, дуже цікаві речі сказали. Але, знову ж таки, куди ножки Буша летіли, в першу чергу? В Росію. Yeah. Росію, яка на той момент стояла на краю буквально голодних бунтів і розпаду. Уже був парад суверенітетів, знову ж таки, вже Чечня оголосила про свою незалежність. Буквально нічого їсти в Росії. І тоді приходить, як завжди, на допомогу США, рятує режим Єльцина, наглухо корумпований, наглухо... І такий, от, знову ж таки, який не відповідає елементарним принципам демократії. Але я вам скажу, це такий примітивний цинізм якийсь, як на мене, при всій повазі до наших партнерів. Так, при всій повазі до наших партнерів. І ще один момент, значить, знову ж таки, от, як на мене, стосовно того, що я кажу, у плані сценарію, знаєте, от таких от, запустити якісь перетворення в Росії, от казус Навального. І зараз казус вдови Навального, яку, знову ж таки, розкручують. Да, Навальної, значить, яку розкручують як політика, начебто якоїсь світової ваги. Ну, яка у неї світова вага? Можливо, але, це вже бачили. Да, але, знаєте, це знаєте, така от надія з боку еліт окремих західних держав, що от, ну, от десь, от, можливо, запуститься транзит, можливо, знову буде Єльцин, можливо, знову буде там друг Біл, друг Боріс, там перезагрузка, ну, я вам скажу, що пройшовши і пам'ятаючи Сахарова, академіка, Навальна не Сахаров, та, але Сахарову вони приписують розвал Радянського Союзу якраз. Тому, можливо, знаєте, вони поставили на цю даму, да, в цій картковій колоді. А тепер ваша черга, пане Леоніде, як ви один раз висловилися, розплетати светр. Давайте, смикніть за нитку і почніть. Знаєте, оце я послухав, і зловив себе на тому, що наші ось тут розмови такі дуже такі саркастично-іронічні щодо того, що відбувається в Конгресі, довкола Конгресу, ось вони думають, ось вони хочуть, ось вони там... еліти і так далі, воно не дуже відрізняється від того, що можна почути в деяких російських ефірах, а з тією ж іронією, сарказмом щодо цих демократичних механізмів, які ось так працюють, але ж у них там інтереси, там тралі-валі. Слухайте, взагалі-то це як той герой Тартюфа, який герой Мольєра, який офігел, коли узнав, що він розмовляє прозою. Демократія так працює. Демократія так працює, вона працює через інколи з таких самошедших таких кризів, якихось там конгресменок, там, інколи там і сенаторів і так далі. І ось ця стратегія, яку ми зараз так хочемо бачити, чути, намацати. Вона і зараз там намацується саме таким шляхом. Десь там в кулуарчиках, десь, може, на засіданнях в комітетах, десь, може, там і в якихось Мар-а-Лаго, там, так, і так далі. Тобто, ось так працює демократія. Ну що, ну так, ми не афіти. Пане Леоніде, я перепрошую, а за результатами іракської кампанії, в'єтнамської, інших кампаній, ми можемо сказати, що у них була стратегія? Чи ця стратегія, вона вже за результатом результату, я перепрошую за тавтологію, виникає у них? Залежить. It depends. Ми зараз хочемо знайти якийсь такий, підвести загальний такий знамінатель, я не знаю, як це українською,
Ось така американська політика. В'єтнамська війна – це одна війна, афганська війна – це інша війна, іракська – дві. А зовсім різні. Так? І те, що зараз відбувається, дивіться, зараз весь світ потрапив в ситуацію, якої не було. Ну, а є ситуація, яка була. Ні, не було, але при цьому, ну, зокрема, два поважних політика, Туск і Кемерон, вони порівняли її з передвоєнною 30-х. Все, тобто вони пошукали аналогії, а аналогії лише там. Круто. Я хотіла вас спитати, а якщо я запропоную вам питання про аналогії, ми де, в Тегеран 43 чи ми в Ялті? А ви уявляєте, куди ви перенесли? Ми перенесли ще раніше. Тому що ніхто не знає, що з цим робити. Ось і все. Ми кажемо, а чи є в них стратегія? Та поки що не зрозуміло, де ми. Ми зараз всі, чесно кажучи, на цьому Титаніку, ми всі на ньому. Так? І тут, чесно кажучи, наша доля від американської не дуже відрізняється, тому що на кнопочці сидить отой. Якщо воно гупне, то нікому мало не покажеться. Так? В тому числі тим людям, які взагалі не знають, де та Україна, і що тут відбувається війна. Які там десь там пасуть гусей там, десь в африканському якомусь селищі. Дивіться, так, я би зараз не говорив про іронію з приводу демократії, я зараз би говорив про те, який Америка бачить, ну, всі ж своя сорочка, правильно, який Америка бачить для себе інтерес. Да? От як має закінчитися так, крім першу частину видали, вони всі дуже боялися, і Європа вся боялася, всі згадували, де в них бункери, крім ядерної кнопки, але вони ж, мабуть, теж зацікавлені, щоб оце високе наближення до натиснення потенційного трошечки відкотилося назад. Та й так само і годинник судного дня. Це як мінімум їх інтерес. Які ще можуть бути інтереси тут, зараз, Сполучених Штатів, в Європі, в центрі Європи, виходячи з яких вони будуть створювати оцю свою ідеологію? Дивіться, от знову вони. Хто вони? Якщо брати результати опитувань, то більшість американців вони за допомогу Україні. Більшість американців назвали Україну другим союзником після Британії. Взагалі, якщо щось станеться, якщо щось загуде, то як не дивно, Британія, а далі Україна. І далі, якщо щось станеться, а йдеться про велику війну, ну, велика країна, велика війна, ну, приїхали. Так, то вони кажуть, що Сполучені Штати мають воювати. Ось це вже ми бачимо, ну, думку, власне, Америки, Америки загальної, тобто виборця, широкого виборця. Як в цій рамці, яка така існує, таких межах, так, вони, все ж таки, який би там не був Трамп, там, да, зі своїми особливостями і так далі, він і республіканці, вони працюють в цих межах. Вони не можуть ігнорувати думку і бажань американців, виборців. Виборців немає газових інтересів в Казахстані, про що щойно згадував Павло. Нічого. Важливо для демократичного політика якось пропетляти, щоб і тут, і там, нормально. Тут, це нормально, вибачте. Ми кажемо газові інтереси, ми кажемо нафтові інтереси. А чи нам заважає те, що Сполучені Штати зараз найбільший в світі постачальник газу та нафти? Мабуть, що ні, замінивши і Росію, і Саудівську Арабію. Ну, краще ж нехай Сполучені Штати, аніж Росія, правильно? Тобто тут немає... Ну, інколи ці речі розходяться, так, але дуже часто сходяться. Тут немає такої дуже великої суперечності. Тому я про що? Що коли ми кажемо, ну, знаєте, тут теж є такий елемент такої конспірології. А ось вони там щось, у них є якась стратегія, а нам треба її розплутати. До неї. Ось, а що там пацани задумали таке про нас, що ми не знаємо? Та не задумали вони нічого. Вони б хотіли задумати, але поки що ні. Ми всі знаходимося в ситуації невизначеної, дуже великої невизначеності. Я ось про що хочу сказати. Мені видається, вона більш ніж визначена, ця ситуація, з огляду на те, що сьогодні відбулося на Близькому Сході. Оце показова типова картина. Я тут дещо не погоджуся. Прослідкуємо хронологію, те, як готувався удар у відповідь Ізраїлю по Ірану. Це показово. Тиждень, мабуть, утрясали, куди вдарити, чим вдарити, як вдарити. І вдарили по одній базі. Не лише. Вдарили і по іракських базах, і по сирійських базах, але як це готувалося і чим вдарили. Це просто показовий момент. Готували США і готував Китай. Паралельно йшли треки стримування амбіцій Ірану Китаєм, саме Китаєм,
І так само стримування амбіцій Ізраїлю Сполученими Штатами Америки, і навіть цілий дипломатичний вояж був до Ізраїлю. Чим завершилося? Ізраїль нібито вдарив, але він каже, нічого не прилетіло. Правда, дивно? Та там нічого, там все нормально, нічого не вдарило, все, ви не хвилюйтеся. Китай каже, на загострення ніхто не піде. І тут присутність згаданого міністра закордонних справ Великобританії і Німеччини, скандальна присутність, до речі, бо, як уже сьогодні повідомили, був великий спір закулісний між Нетаньяху і Бербок з приводу того, як себе Ізраїль поводить у секторі Гази. Але давайте зараз це полишимо. Це зараз, направду, не настільки важливо. Для Нетаньяху важливий удар, для Ізраїля важливий удар. Не завдати він його не може, за визначенням. Значить, треба якось так підспустити пару і всіх заспокоїти. Зараз підспустили пару, всіх заспокоїли на певний період. Ціни на нафтові біржі стабілізуються, фондові ринки стабілізуються, бо вони колихнули. Все, Близький Схід заспокоївся. Оце і є стратегія Сполучених Штатів Америки. Все їде, все працює. Ну, звичайно. Ну, це ж очевидно. А можна скажу, чому тоді ми бачимо зараз позицію кардинально різну від союзників? Я зараз не випадково говорю про візит Камерона і Бербок до Ізраїлю. І американці, які зовсім по-іншому до цього підходять. Одні підтримують сектор Гази, інші підтримують Ізраїль. І тут з'являється історія з Іраном. Принаймні, я так це бачу. Можна скажіть дуже просту річ? Слово? Секундочку, зараз маю сказати, що загроза балістики в Києві і низці областей. Покажіть, будь ласка, карту, якщо можемо. Ось, стежте за цим, сховище, три стіни ніхто не скасовував, і слухайте нас там. Буде дуже, як там кажуть, неудобно вийшло, якщо сьогодні вночі буде новий удар по Ірану. Ніхто не сказав, що цей удар був остаточний, єдиний, і він завершує цю ситуацію. Я не заперечую цю ситуацію. Тому я давайте так. Але Певно є ясно, що всі не хочуть цієї ескалації, всі там стримують всіх за руки і так далі, але визначатимо обсяги відповіді все ж таки Ізраїль. Ізраїль продемонстрував, що він дуже незалежний в своїх якихось діях. І з того, що я побачив, мені здається, що ще щось буде. Продовжу. На рахунок незалежності Ізраїлю. Зверніть увагу, яка сума допомоги зараз передбачена в пакеті Ізраїлю. Яка була, яка зараз. Було 14, стало 26. Запитання, чому? Чому тоді, якщо Ізраїль зараз такий дуже незалежний, він не завдав удару просто миттєво? От просто-напросто, чому ця операція не була проведена? Я, відверто вам скажу, сьогодні був вражений коментарями іранських ЗМІ з приводу цієї так званої атаки. Вона то була виконана, але всі тихенько мовчали, бо ніякого там особливого враження нема. Більше того, як повідомляють самі ж іранські ЗМІ, вже є аналітики, які близькі саме до влади, то напередодні вони навіть вивезли високопоставлених генералів із Сирії. Бо і туди прилетіли. Так, щоб, не дай Бог, вони не загинули там. Тобто, фактично, ця вся історія, вона готувалася. Я, пане Леніде, з вами погоджуюсь, що це продовження матиме. Однозначно. Але питання лише, коли, в якій формі, до якої межі, до якої планки готові дати, підняти цю ескалацію на Близькому Сході, коли підняти. Бо тут я не випадково говорю, що Китай включився, цей весь процес дуже дивно включився. Раніше такої позиції Китаю, я не пам'ятаю, принаймні. Проактивний в частині підтримки Ірану. Він далі говорить, що ми все рівно будемо співпрацювати з Тегераном. Китай говорить, ми будемо продовжувати відносини, незважаючи на те, що він завдав удару по Ізраїлю. Ну, це нас має дивувати. Ми зрозуміли, що буде. Тепер хоч озвучили. Так, тепер і вимальовуються табори, які активно ведуть між собою протистояння геополітичне за допомогою України, Ізраїлю, Близького Сходу. Пане Петро. Так, я з вами загалом погоджуюсь, але тут, знаєте, є такий ще цікавий момент, на якому я би хотів наголосити. От у нас викликала підвищену увагу в Україні факт іранської атаки на масований ракетний. Розділіть вашу розмову так, щоб через хвилину ми перервались на новини, на якісь логічні точці, і повернулися з вас туди. Це достатньо складно, тому що щось логічно сформулювати за такий короткий термін важко. Але я просто хотів сказати, що знову ж таки, відбиття цієї атаки за участю, в тому числі авіації, Великобританії, Сполучених Штатів, не лише Ізраїлю, для того, щоб мінімізувати будь-які можливості, щоб щось прилетіло по Ізраїлю, це так само частина цієї стратегії. Тому що якби прилетіло багато по Ізраїлю, вони би не чекали тиждень, вони би були просто змушені, тому що від ізраїльської влади би вимагали всі
вони були змушені нанести удар негайно і максимально жорсткий. А так, от, знаєте, можна грати в такі от шахи. Значить, хід у відповідь, продумати хід і так далі. Оці шахи можна грати достатньо довго. Хоча в ефірі нещодавно був Михайло Подоляк, який сказав, що він не бачить загрози війни на Близькому Сході, і тому, власне, зараз так всі, як висловилися, перевзулися в повітрі, і Джонсон, і Трамп, який написав твіт, та, і сказали, що треба приділяти увагу більше Україні, тому що саме тут точаться події, від яких буде залежати такий загально такий геополітичний струс вже. Передаємо слово Алі Мазур з підсумками дня. Ну, не з підсумками, з останніми новинами дня. І повернемось хвилин за 15. Бачите, розмова тільки зав'язується. Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Дякуємо, Алі Мазур. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо нашу розмову. Я просто нагадаю тему, на якій ми зійшлися. Перемога України і поразка Росії. Чого боїться Захід, і якою має бути стратегія України? Велика тема. Я розумію, що у нас останні 45 хвилин, здається, є. Да, а можна зараз новину сюди підкину? Ну, нам все ж таки не вистачає. В п'ятницю вечір хороших новин. Пишуть, що Пентагон вже зараз формує пакет озброєння для України. Він міститиме артилерію і засоби протиповітряної оборони. Міноборони робиться просто зараз, аби щойно Конгрес і Сенат ухвалять відповідне рішення. Його можна було одразу передавати в Україну в найближчі тижні. Так, пане Петре, ми вас перервали на незакінченій думці. На стратегії. На стратегії. На стратегії. Ні, я просто хотів сказати, що, знаєте, я, вивчаючи тривалий час різноманітні джерела, ну і практику, власне кажучи, американської, не лише американської дипломатії, прийшов до висновку, що на них певним чином вплинув досвід врегулювання конфлікту на Близькому Сході протягом багатьох десятиліть. Причому ми, в принципі, бачимо успішність цього врегулювання в лапках. Але от коли, наприклад, Кісінджер ще от в останній буквально рік свого життя виходив із публікаціями, що от, а давайте там, наприклад, от візьмемо Україну в НАТО, але не всю, залишимо шматок України Росії для того, щоб всіх балансувати. Я просто, воно дивилося тоді дуже дико, але я потім зрозумів, а це ж фактично перенесення досвіду цього самого Близького Сходу на східноєвропейські реалії. І от я так само зрозумів для себе, от що означає, знаєте, ескалація або управління ескалацією. От у нас постійно дуже сильно бісить оцей термін ескалація, коли його вживають західні партнери України, що це буде ескалація, це може бути ескалація. Так, от яка ще вам ескалація потрібна, коли Росія і так використовує проти нас абсолютно все, що може. Має, все, що має, і, в принципі, вона себе абсолютно нічим не стримує. І немає такого бажання стримувати. От яка ще ескалація? А у випадку, наприклад, всіх конфліктних ситуацій на Близькому Сході, ну, вони там реально управляють ескалаціями. Чому? Тому що, наприклад, коли почалася нинішня війна в Ізраїлі, то яка була ключова мета Сполучених Штатів? Не допустити, щоб цей конфлікт вийшов за межі протистояння Ізраїля і Хамас. Щоб там, не дай Боже, не приєдналися, наприклад, на стороні Хамас, інші арабські держави. А для цього треба стримувати Ізраїль, щоб він, наприклад, там не здійснював певні кроки, які можна буде інтерпретувати певним чином, як загроза для саме арабського населення. І там багато інших нюансів, які от таким чином дозволяють їм справді ставити питання про управління ескалацією. Але, знаєте, є одна проблема. І от тут, до речі, я хотів би згадати про те, що ми говорили до перерви. Ви знаєте, от такі от подібні схеми, коли, наприклад, там обстріли певним чином врегульовуються на основі якихось попередніх домовленостей, вони можливі за умови, якщо ти маєш справу із раціональними гравцями. Абсолютно. І от режим аятол іранських, от як би ми до нього не ставилися, він показує себе абсолютно раціональним геополітичним гравцем, який поводить себе абсолютно раціонально. І зрозуміло, що от з такими раціональними гравцями можна грати дуже довгі партії в геополітичні шахи. Але не з старим божевільним дідом, який розказує про Рюриків, про історичну справедливість і про все, що з цим пов'язано, причому не маючи якогось там механізму стримування противаг всередині, не маючи якихось обмежень і маючи де-факто визнане іншими право на все через володіння ядерною зброєю. І тому ці всі досвіди управління ескалацією, ці всі різноманітні досвіди, які вони намагаються перенести на ситуацію, пов'язану з агресією Росії проти України, от вони не працюють. І от допоки вони не визнають, що воно так не працює, якщо ми просто беремо механічно щось переносимо на інші випадки, що не можна, знаєте, шляхом стримування
чи самостримування, чогось домогтися. Бо самостримування – це не засіб, як вони думають, деескалації, а це засіб надання переваги іншій стороні. І інша сторона цією перевагою прекрасно користається без найменших проблем, зазіхань. Я підозрюю, що вони підозрюють. Ну, підозрюють, але... Підозрюють. Але, знаєте, от набагато зручніше йти за відлагодженими раніше схемами, в тому числі і схемами власного мислення, аніж спробувати зробити прорив. Хорошо, якщо вони не можуть, sorry very much, при всій повазі, як я кажу завжди, та, то а що Україна може їм запропонувати? Якщо вони, як ви кажете, такого ніколи не було, та, і, значить, у них от немає такого готового рецепту. Ну, значить, Україна має запропонувати якийсь неординарний рецепт української кухні. Правильно? Так, я зараз буквально ще пару слів з цього приводу скажу. Ви знаєте, тут не зовсім немає, але просто це, як на мене, інший досвід. І треба дивитися не до досвіду найближчих років, а до досвіду більш дальнього. Тому що, насправді, цей досвід є. І він називається Друга світова війна. Екзистенційний конфлікт, який ставить під загрозу існування одного, наприклад, із суб'єктів цього конфлікту. Інший суб'єкт прагне за мету не там щось комусь довести, не там захопити якісь там території, а просто знищити іншого суб'єкта. І це екзистенційне зіткнення з усіма відповідними наслідками, з використанням всіх відповідних засобів. І якщо, в принципі, його ігнорувати, воно буде розростатися. Тому що Другій світовій війні передувала низка локальних конфліктів від Китаю до Ефіопії, які поступово розросталися і охопили весь світ. Ну, ми не Польща, нам Британія і Франція нічого не гарантували, взагалі. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, Польща тоді це теж не сильно допомогло, насправді, те, що вони їм щось гарантували. Де-факто. Чому? Тому що тоді Великобританія і Франція так само думала, що ці гарантії, от якийсь відповідний символічний тиск, він справить вплив на Гітлера, і він, як раціональний суб'єкт, буде зважати ці всі ризики і не піде на ці ризики, не піде на ризик ескалації. Він пішов, тому що він не був раціональним суб'єктом, він був ідеологізованим суб'єктом. Він мислив свою ідеологію, яку він повинен реалізувати будь-якою ціною. Правильно вас зрозумів? Ну, так, дуже така неприємна річ від вас пролунала, що вони готові цей конфлікт, цю війну велику, там, мирити десятками років. І для них це ок. Вони-то, може би, хотіли. І насправді, я думаю, що вони відповідні сценарії малюють, і їх ми можемо постійно читати в фахових публікаціях, відповідних там серйозних журналах, яких досить багато виходить різноманітних планів. Ну, я згадав Кісінджера, він же не один був такий. Там багато публікацій виходило, я всі, ну, намагався читати, я, звичайно, всі не міг прочитати, там, як там, де провести лінію розмежування, як це все відповідним чином замирити, як це все гарантувати, а корейська модель, а ізраїльська модель, а ще якась модель. А вони не працюють в цій ситуації, тому що ці всі моделі, вони працюють в ситуації, коли ти маєш справу із раціональними суб'єктами, які можуть, наприклад, провести для себе лінію інтересів, от банально, вигідно, невигідно. І якщо, в принципі, зійтися десь посередині на балансі цих вигод, то можна, в принципі, дійти до якогось там балансу, який може там існувати в більш-менш стабільному вигляді десятиліттям. І вони, мабуть, з цього виходять. Дивіться, ми зараз знову скотилися до того, що є якісь американці, які вони до чогось там звикли, а до чогось не звикли, і ось вони за таким шаблоном працюємо. А щодо американських шаблонів. Окей, беремо корейську ситуацію. Для того, щоб відбулося таке розмежування по 57-й, так, якщо не помиляюся, паралельні, а для того були розміщені... 47, якщо не помиляюсь. Чи 47-ма, так, ну, географія це не наш сильний бік. А для цього було розміщення американських військ в Південній Кореї. Довгий час там була ядерна зброя. Давайте. Ні. Ні. Ну, хтось до цього готовий? Ні, не готовий. Але це все ж таки був американський стандарт. Інший американський стандарт. Ну, так, вийшли сьогодні, я публікував статтю в виданні «Телеграф», саме про ескалацію, деескалацію. Я там згадую іншого американського політика. В 81-му році, якщо не помиляюся, президентство Рейгана, сенатська комісія призначає керівника Госдепу, генерал Олександр Хейк. Людина, яка воювала в Кореї, там щось він Марк Артеру навіть допомагав, потім він воював, дійсно воював, не штабним, у В'єтнамі,
А потім деякий час він очолив об'єднання командування НАТО у Європі. І ось його призначають керівником дипломатії американської. І на відповідь на якесь питання він каже слова, за якими, власне, він увійшов в історію. А він каже, є речі значно важливіші, аніж мір. Звісно, холодна війна, всі такі, це ж яструб, там, мама дорогая. Але людина мала на увазі дуже просту річ. Є дійсно, якщо є загроза національній безпеці, якщо загроза є засаднішим якимось принципам безпеки громадян, то наша тоді армія? Зброю можна, треба застосувати. Але а якщо не застосувати, то хоча б сказати, якщо ви так, то ми застосуємо. А не так, як зараз поки що відбувається. Так? І те, що ми почули, коли почалися ці порівняння ізраїльської ситуації з ракетним дроновим ударом з України. Чому у нас не так? Я кажу, та ні, у вас ж все інакше. Бо у вас же ж там є Росія, в якій є ядерна зброя, це ж буде ескалація, і нафіг воно треба. Так? І тут хочеться пригадати Олександра Хейга, американського такі політика. Тобто, знаєте, всюди можна знайти підтвердження або трусості, або рішучості. Треба просто зайняти позицію, і під це можна підігнати будь-які історичні факти там, і так далі. І в американській традиції є варіанти, коли вона демонструвала силу, принциповість, рішучість. Просимо. Да. Тому поки що я думаю, що всі варіанти відкриті. Дійсно, Путін, маленький Путін в широкому сенсі, він довів свою недоговороспроможність. Остання ситуація дуже така промовиста, коли, пам'ятаєте, це міністр оборони Франції, там Сежурне, так? Поговорив з Шойгу, а Крем там видав щось таке неймовірне, коли був звіт просто щодо цієї зустрічі. І після того француз сказав, та ніколи в житті я більше з ними розмовляти не буду. Все. А ще нещодавно ще Макрон з ними розмовляв, бачите? Тобто ситуація рухається в цей бік, коли ні, розмовляти не можна, ні, ми не лише реагуємо, а ми диктуємо умови. І зараз ця мілітаризація, яка активно йде, і яку вже ніхто не розверне в Європі, яка підхвачена, я думаю, і американським ВПК, тому що він заробляє на тому, що мілітаризується Європа, бо там своїх потужностей не вистачає. Цю ситуацію вже ніхто нікуди не розверне найближчі 5, 10, 15, 20 років. Все. І це приговор Росії. Вибачте. Президент був в Дніпрі сьогодні, ми вже обговорили це з нашими гостями, дуже неочікувано і, я так розумію, з великим ризиком для його життя, тому що місто все-таки перебуває під обстрілами. Ми сьогодні вже згадували про те, що президент Зеленський останніми днями поміняв свою риторику так само, він став більш радикальним. Він знову, ми сьогодні згадували вираз «яструби війни», та він знову почав говорити так, як за що його критикували ще під час Вільнюського саміту його опоненти, пам'ятаєте? Як ви гадаєте, чи така риторика, вона до місця зараз, і чи вона щось досягне? Чи вона спрацює там? Чи вона вже спрацює? Ну, і, а те, що це не випадковість, а може це навіть і проговорено було в певних там колах, це про це свідчить Дмитро Кулеба, який сказав, що все, тиха дипломатія, не буду більше тихої дипломатії. Якщо так не доходить до вас, то ми будемо навіть на межі розриву відносин старих партнерських, так, товаришеських, товариських, не партнерських, звісно, товариських відносин будемо розмовляти. Судячи по тому, як вони всі зараз зарухались, всі наші партнери, союзники, то спрацьовує. Дивіться, пан Леніде, те, як говорить і наш міністр закордонних справ, і наш верховний головнокомандувач, воно виглядає дуже суб'єктною позицією. Але суб'єктність, вона передбачає щось під собою. Тоді які козирі мають і президент, і міністр закордонних справ, і Україна в цілому, для того, щоб дозволити собі так говорити з партнерами? Я не знаю, чи можна назвати козирем кількість жертв, ці фото, відео, які ми бачимо, які, я думаю, бачать і наші партнери. Це
навряд чи ці вбиті люди, ну, для них підходить ця назва «козир». Але це найбільший козир, який можна собі уявити. І... Аргумент, скажімо. Аргумент. Це аргумент. І ну, я думаю, ну він працює ще, ми пам'ятаємо, з Бучі. От, в певний час вже, знаєте, ці всі гості, які потягнулися в цю Бучу, воно почало навіть дещо дратувати. Так? Тим більше, що після того з'явилося багато чого іншого. І зараз воно кожного дня з'являється. Ви вважаєте, що у них ще виникає це почуття провини? Абсолютно. І те, що наші його дещо так експлуатують, це правильно роблять. Ну, треба, ну, вибачте, ми зараз знаходимося в тій ситуації, коли не до сентиментів наших партнерів, які там інколи там, ми втомилися. Ви втомилися. Так, ну, тобто, це... Скажіть донечанам і харківчанам. Ця та ситуація, ну, коли вбивають дітей, то хочеться, вибачте, просто... Ну да, гіршого злочину важко собі уявити. І все. Але я хочу нагадати... Одну секунду. Повітряну тривогу, принаймні, на Київщині скасована. Це була 1043-я тривога з початку війни в Києві області. Я хочу згадати, що ще рік тому, ну давайте візьмемо після Харківської операції успішної, та ми перебували в точці, коли ми вимагали собі місця в Північно-Атлантичному альянсі. Зараз ми перебуваємо в точці, де ми просимо про 7 ППОшних комплексів. Ну, чому ви вирішили, що це різні точки? Я, ну, територіальне запитання, бо слухаючи уважно дискусію, багато слушних думок. От Петро якраз підтверджує, ну, недовго, ми без тривоги сиділи. Мої міркування, які почав говорити ще на початку, що ми знаходимося в ситуації, коли ви, пані Наталі, сказали, що оце комусь корисно, щоб воно тліло, так? Да? Воно сьогодні тліє. І дійсно, зараз від риторики і президента, і нашого закордонного відомства, і наших посадовців, дипломатів, багато в чому залежить те, що нам коли дадуть. Але це не визначальний фактор. Визначальним фактором сьогодні є демонстрація наших сил зі знищення об'єктів на Росії. Єдиний аргумент, який сьогодні працює, і працює безапеляційно. Яскравий приклад тому були... розмови спочатку про рекомендації високопосадовців американців не бити по НПЗ. Коли мене перший раз запитали журналісти з приводу цього, говорю, ну, ви знаєте, мені це схоже на качку, а якщо це буде правда? Ну, кажу, добре, якщо це буде правда, значить будемо розмовляти вже десь по-іншому. І згодом, коли ця вся історія набула публічного великого скандалу світового масштабу, ну, сумнівів у тому, що наш аргумент працює, у мене особисто не залишилося. Бо очевидно, що ці розмови були закулісні, нам були наполегливі рекомендації, це підтвердив Ллойд Остін, очільник Пентагону, не робити цього, але це як аргумент тиску на розмороження допомоги. Не лише у Сполучених Штатах Америки, а й в інших тих, хто зацікавлений сьогодні в збереженні цих НПЗ. Це питання номер один, яке сьогодні абсолютно схоже у своїй тактиці на історію Ізраїлю. Ізраїль також не дослухається, або дослухається трішки. Ми трішки дослухалися. І це було, ну, зовсім абсолютно логічно, нормально, бо коли росіяни почали перетаскувати свої ППО ближче до НПЗ, ну, принаймні, ми можемо зробити таке припущення, почали звільнятися інші військові об'єкти, які за своєю суттю є такими, що можуть спричинити ледь чи не ядерну війну. Дуже потужно, я маю зараз на увазі атаку по РЛС у Мордовії. Хоча це була не перша, але вона проведена була успішно. І за тими повідомленнями, які мені там, ну, говорили, то кажуть, що вона була дуже успішна. Продовження ми мали і по інших військових об'єктах, які там ремонтні заводи далекобійної важкої авіації, яку одну одиницю сьогодні збили. Я перепрошую, зазначте, що росіяни про неї не говорили, про цю атаку. Про неї написало американське видання, так би мовити, знаєте, типа, не хочу сваритися англійською, що ж це відбувається таке? Це ж аларм червона лінія була, та намальована на піску. Та? І вони, начебто, росіянам нагадали, блін, так це ж червона лінія, що ви будете робити? Та? Росіяни... А виявляється, нічого не роблять. Нічого не роблять. Це якраз от до питання Петра. Петро абсолютно слушно зауважує, що ми договірні є ті посадовці, з якими вести діалог як з іранцями, до прикладу, не можна. Я не можу сказати відверто, чи не знаю, чи іранське керівництво договірне,
чи недоговірне. Але інколи аргументи висловлюються не лише словами, але і набоями, і влучними ударами. І для Росії це більш ніж аргумент сьогодні все-таки усвідомлювати, що тиск на неї може чинитися, в тому числі і збройний, те, що ми робимо. Але це ж не вся історія. Історія ще й інша, я згаданий мною Китай, який сьогодні демонструє готовність до такого тиску на Росію. І зараз цей весь сценарій, який довкола України обертається. А що з ним сталося таке? Із Китаєм? Так. Там також працюють дуже, ну, там два фактори, як на мене, є, які сьогодні публічно демонструють, точніше, Сі демонструє вплив цих факторів на нього. Mm-hmm. Перший – це бажання економічного зростання, воно очевидне в першому кварталі. А що це попри, він прозрів за два попри роки війни? Прогнози, попри прогнози, які Китаю озвучувалися, що вони зростати зовсім не будуть, але вони дали по першому кварталу 5,3% в річному вимірі, що на 5 відсоткових пунктів більше, ніж прогнози. Це, ну, дуже серйозно. Це мало їх зміцнити в їхній стратегії, що та, ми підтискуємо Захід, допомагаємо трошки Росії, підморгуємо їм і далі живемо собі і нарощуємо. Але є і проблеми поряд із тим, це падіння експорту до Росії, їм також важливе. Втім, ринку того, що вони мають на сьогоднішній день, для який показав відновлення зростання, їм дійсно не вистачає. І тут абсолютно... Що вони хочуть? Китай? Mm. Він хоче в Європу. Банально хоче в Європу. Тому що... в цьому фільмі. Хоче, щоб не бросало. Знаєте, звичайно. Я перепрошую. Реально, він хоче в Європу, він хоче прозорого європейського ринку для себе, зрозумілого, і збереження відносин з Росією. І він зараз примітивно торгується. Я ж міг показати, я показав вам, що Іран не буде бити у відповідь. Так само я вам говорю, що і Росія не буде бити у відповідь, і аргументи, як це зробити, я знайду. Не обов'язково це можуть бути вербальні, а і інші. І от комплекс цих заходів, про які я говорю, ми, Китай, чому президент сказав, що я вірю в те, що Китай може допомогти встановити справедливий мир. Це його цитата, буквально озвучена нещодавно. Вона викликала чимало обговорення, критики, іронії в українському суспільстві, тому що ми знаємо, хто там такий Китай. Ну, принаймні, у нас створений вже такий міф про Китай. Але насправді треба дивитися, як от колеги зазначають, трішки далі. Кожен переслідує свою ціль і вигоду. Китаю необхідна стабілізація ситуації. Я зараз не говорю про завершення війни. Да? Я говорю дуже обережно. Стабілізація ситуації, щоб вона дозволяла йому нарощувати торгові об'єми саме на європейському ринку. Так, а на якому папері, яким вітром він написав, що таке для Китаю стабілізація ситуації? Хто? Китай. Ну, формулу миру китайську я пам'ятаю, ні про що. Ну, чому ні про що? Якщо відкривати китайську формулу миру і читати пункт перший. Якщо відкривати пункт перший про наші кордони, в кордонах, я перепрошую за тавтологію, 91-го року, а саме так, так вони приблизно так, написали, так, так. Це означає, що він мав сказати, знаєш, що Путін, виходь. Ну, ніхто ж не ставить під сумнів, наприклад, навіть в Організації Об'єднаних Націй, що Китаїв два. Навіть Сполучені Штати Америки говорять, що Китай один. І вже скільки вони років говорять? Я вже не пригадую, років 10, навіть 20-30. І вони фактично, ну, і не визнають незалежність Тайваню, і не признають його частиною Китаю. А хто сказав, що така історія не може бути в розумінні американців з якоюсь іншою державою? Я зараз не поточнюю, з якою. Китай це також розуміє, він не може по-іншому формулювати думку. І не випадково у дуже поважному виданні The Economist поряд із заявами міністра закордонних справ Китаю виходить дуже влучна стаття професора Пекінського державного університету. Ну, якщо державного, то політика в Китаї одна, який говорить, що Росія програє, і наші відносини з Росією за останні два роки дуже серйозно погіршилися. Це говорить професор Пекінського державного університету. І жоден з високопосадовців Китаю на сьогоднішній день не зробив спростування цих заяв. Прошу, зовсім мало часу для того, щоб обговорити велику тему. Та, про те, а на чому можуть зійтися Захід і Китай? На, виключно на своїх економічних інтересах, так само, як вони сьогодні сходяться. Як? От є Україна конкретно. От вона була в кордонах 91-го року. У нас був Крим, у нас був Донецьк, Луганськ. На чому вони можуть зійтися? Перед ними лежить така красива країнка. Нас було 52 мільйони, у нас велика територія, тут красивенько, тут намальований шматочок, взагалі вона така красивенька. На чому вони можуть зійтися? Як вони можуть її впорядкувати? На тому, як і зійшовся світ, в лапках, звичайно, після Другої світової війни, коли розділив територію на Близькому Сході, сказав, оце буде Ізраїль, а це буде Палестина. Зійшлися до сьогоднішнього дня? А ми такі ковтнемо прямо? Ні, так і Ізраїль же не ковтнув. Давайте так.
Ви хочете сказати, що це, я перепрошую, як вони будуть називати конфлікт на багато десятиліть? Так, вони до цього підводять абсолютно всю сьогодні базу. Я хотів би зробити одне, скажімо так, одну висловити свою думку з цього приводу стосовно інтересу Китаю. Я думаю, що Китай, хоча вони там говорять, можуть офіційно говорити про погіршення відносин з Росією, але факт перетворення Росії, повзучого перетворення Росії на китайський протекторат, я думаю, їх повністю влаштовує. Абсолютно. При цьому, що потрібно для того, щоб цей шлях зберігався? Потрібна консервація в Росії. Напишіть роки, з якого по який, як на пам'ятнику, знаєте, напишіть, от коли цей протекторат я думаю, буде встановлений. Я думаю, ми не зможемо з вами зараз точно цей ми процес, скажімо так, його якимось чином охарактеризувати. Це як лягушечка, яка вариться. В певний час ми побачимо. Так. Да. Але все ж таки... Ми побачимо? Наші так. Діти побачать? Чи ми побачимо? Ми побачимо. Обов'язково. На вулицях Москви вже бачать. Там, окрім китайських авто, вже майже жодних не залишили. Ми з вами говоримо про цивілізацію, яка має тисячі років існування. Що таке для них роки і десятиліття? Так. Якщо ми говоримо про якісь стратегічні моменти. Так от, повертаючись знову ж таки... Пане Петра, кого вони з'їли територіально? Китай? Знову ж таки, наскільки глибоко дивитися в історію Китаю? Тому що, в принципі, і на нашій, на пам'яті там останніх поколінь були розширення, наприклад, знову ж таки, за рахунок Тібету, там інших регіонів. На нашій пам'яті з'їли Гонконг. Гонконг з'їли. Гонконг. І причому абсолютно мирно. Макао, Гонконг. Мирно, економічно, шляхом домовленостей, без війни з Великобританією, там, чи, наприклад, з цим самим Гонконгом. Просто взяли і приєднали, і поступово розширюють там свій вплив. Поступово, тому що там вже початково була, значить, одна держава, дві системи. Тепер вже, в принципі, не сильно дві системи, да, враховуючи всі обставини. Якось воно так поступово рухається. Так от, значить, Китай повністю влаштовує те, що Росія перетворюється на китайський протекторат. Що для цього потрібно? Збереження режиму і збереження ізоляції цього режиму від цього цивілізованого світу. Фактично, максимальної ізоляції від всіх, крім самого Китаю. Значить, потрібно, щоб Росія максимально ув'язла в цій війні, причому, знову ж таки, щоб війна не йшла шляхом розширення, тому що це невигідно для економіки, санкції, це нікому не потрібно. Це сама торгівля, про яку говорили. Так, значить, але при цьому, щоб вона от залишалася ізгоєм, щоб вона продовжувала демонструвати цей свій статус і щоб вона була змушена з будь-якого питання звертатися до Китаю. І що, Сполучені Штати Америки погодять поглинання Владивостока? Це ж не політичне поглинання. Коли це буде? Це коли це буде? А це територіальне поглинання? Ви так його бачите? Це економічне поглинання. Це такий економічний васал. Там, до речі, така цікава деталь. Ми з ним з колегами це обговорювали стосовно Далекого Сходу. Вони ж навіть створили свою паралельну судову систему. Бо виявляється порушення правопорядку на територіях, які зараз, скажу так, не те, що окуповані, а асимільовані вже китайцями. То правопорушень китайців менше, ніж росіян, тому що у них є своя паралельна судова система, яка там фактично працює, вона там, в принципі, ніким не визнається. Це парадоксальні якісь речі, які відбуваються. І така тиха експансія, вона відбувається. Єдине, що дійсно я тут не можу визначити якихось часових проміжків, коли ми побачимо те повне поглинання і чим воно буде загалом. Бо це може тривати довго, як пан Максим зауважив, у нас тільки часу немає. Нам треба рішення вже, щоб воно зрозуміло було. Але на превеликий жаль, сьогодні жоден із наших західних партнерів часові проміжки не озвучує. Бо навіть, вже я пам'ятаю дискусії наші стосовно вступу в НАТО, в мене було відчуття того, що воно має відбутися. Сьогодні все. Воно знято з порядку денного і, можливо, це краще, бо згадуючи на саму першу дискусію, можливо, реалізується саме та завітна ідея, яка ще ходить у Східній Європі вже більше 100 років створення нового військово-політичного союзу на базі НАТО. І до цього не так далеко. Легше створити, ніж той. Звичайно. Легше використати. І тому ці процеси, які на перший погляд зараз не видаються критичними, але вони в моєму розумінні мають дуже багато можливостей для нас. В тому числі оця поступова експансія Росії, яка відбувається Китаєм, вона також відкриває нові апетити, скажімо так, для СІ. Я зараз провокую вас запитанням. Експансія Росії буде просуватися швидше, ніж російські війська в бік часового яру? Абсолютно незалежні процеси. Для Китаю це зараз не настільки важливо, як там просувається. Для нас важливо? Звичайно, так. Да. Я погоджуся, я говорю, для нас важливо, бо в нас часу немає цього. І те, що сьогодні, до прикладу,
після довготривалих перемовин США і Китаю, Китаєм озвучена публічна позиція щодо власного бачення, як це може бути припинено? Якщо десь в якихось кабінетах якісь аналітики знають те, що знаєте ви за цим столом, та, значить вони мають прораховувати і оцю задачу, яку я зараз поставила і озвучила. Що настане перше, а що друге? Якщо росіяни проривають, наприклад, фронт в Часовому Ярі, то картинка перегортається. У них далі, на секундочку, два українських міста великі. Наталю, пригадайте, коли ми почали отримувати максимально багато допомоги військової після початку широкомасштабного вторгнення? Чесно кажучи, не питайте мене. Да, це вже було так, щоб тоді, було помітно, то я вам сказати мабуть, не можу. Мабуть, літо 22-го року, не раніше. Я не знаю, хто кого варить, знаєте, чи вони... Росію варять, чи вони нас варять? Нам давали якраз допомогу стільки, щоб дійсно вже коли Україна, ну ось-ось... Називається крапельним шляхом. Так, на жаль, так. І це залишається і донині, і я тому не виключаю, що політична баталія, яка тривала між Трампом і Байденом, вона для них була зрозумілою і можливою, можливою в часовому такому проміжку, тому що вони бачили, що відбувається в Україні. Так, вони диктували певні умови, якась там допомога надавалась нам. Сьогодні, коли ситуація вкрай критична, і лунає оця така величезна кількість цих заяв від різних посадовців і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, проведена нарада Україна-НАТО, за підсумками якої вже і передадуть, і знайшли, і дадуть, і привезуть. Я навіть цьому не сумніваюся. Леонід, хвилинка вам. Все ж таки, в Пекіні не дуже слідкують за картою бойових дій, і я не думаю, що там хтось озвучує там Часовий Яр, скільки там 100 метрів до околиць, чи ще там 200 метрів і так далі. А вони все ж таки думають про інше. Більше, і я думаю, більше вони все ж таки думають не про Україну, а про Росію вони думають, я вам скажу дуже просто. А вся Росія, це 140 мільйонів, це провінція Гуанчжоу. Так, дуже населена, так, дуже така економічно просунута, але це провінція Гуанчжоу. Ось і все, що там треба знати про відносини між Китаєм і Росією. Росія... До Уралу чи до естонської Нарви? Ну, ще раз скажу, ніхто туди заходити не треба. Нащо ті застави з китайцями, там, не знаю, там, цих, знаєте, будки ці полосаті, так, і там китайці. Нащо? Самі прийдуть і самі все віддадуть, росіяни, що власне, вони зараз і роблять. А взамін вони отримують оці пластмасові уточки, там, трикотаж і все. Ніхто, високі технології, китайці, не будуть давати Росії. Росія все це буде купляти. Хвилина на всіх. Я єдине, що просто хотів би підтримати думку стосовно ударів по НПЗ. Тому що, знаєте, от Україна неодноразово дивувала останнім часом весь світ. І в тому числі своїми оціми, своєю демонстрацією неочікуваної суб'єктності. Так. Якої, в принципі, ніхто не чекав. Тому що ну, 90-ті роки вони зробили все для того, щоб у нас суб'єктності не було. Зброю забрали, літаки порізали, все. Значить, ви повинні сидіти і не стрибати, скажімо так, на серйозних гравців. А виявляється, що Україна за цей час змогла розбудувати певний потенціал суб'єктності. І оце, наскільки це було дошкульно для всіх, відчули всі. Які істерики Росія закатувала з приводу цих НПЗ, там і оголосила ледь не ворогом номер один керівника СБУ Малюка, там які справи проти нього за цей час не порушили. І потім США до цього залучили, вже в США це обговорюють, і весь світ це обговорює. І оце, знаєте, отак от раптово світ починає для себе відкривати певного локального, але суб'єкта. І по мірі того, як ми будемо набирати суб'єктності, це, знаєте, буде достатньо серйозно впливати на оці складні рівняння, які там вони, можливо, вже намалювали, розрахували. Ох, яка цікава розмова пішла під кінець. А вже всього немає на часу. Все. Ну, я думаю, що ми будемо тоді продовжувати наступну розмову про те, коли Китай побачить Україну і зрозуміє, що домовлятися треба з обома сторонами, якщо вони хоч до чогось хочуть домовитися. Інакше це все... може, вони не вивчили, що всі угоди, підписані з росіянами, не верти паперу, на якому вони написані. Панове, дякуємо дуже вам. Звичайно, будемо активно стежити за тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Валерій Клочок, Петро Лещук, Леонід Швець на прямому зв'язку. Повертаємось до Штатів.
Продовжуємо стежити за подіями в Америці. Голосування за довгоочікувану допомогу відбудеться в суботу. В Україні вже буде 20:30. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль напередодні перебував у Вашингтоні з візитом і після проведених в Конгресі та Білому домі зустрічей розповів, отримав запевнення, що допомога буде продовжена. Дональд Трамп теж висловився з цього приводу і назвав Україну країною, що відчайдушно потребує допомоги, і визнав, що війна важлива для США. Наш власкор США Олег Кошаленко відстежує турбулентність американської політики. Давайте подивимося її матеріал напередодні важливого дня. Ми прощаємося. 23-й буде ТСН з останніми подіями дня. Тихої ночі. Ситуація з американською допомогою Україні за цей тиждень пройшла шлях із точки практично безнадійно через стриманий оптимізм до впевненості, що суботнє голосування у Палаті представників буде хоч і затяжним, але позитивним. Слідом за палатою і Сенат готовий пожертвувати вихідними і завершити роботу. Спікер Палати представників Майк Джонсон довгі місяці обіцяв розглянути допомогу Україні лише після виконання низки вимог республіканців. Жодна із них – ані боротьба з незаконною міграцією у США, ані чіткий план перемоги Києва, ані більш жорсткий контроль за наданими грошима – так і не були дотримані. Втім, публічна риторика Джонсона раптом починає нагадувати виступи президента Джо Байдена. Він згадує і про те, що 80% виділених Україні коштів залишаться у США і працюватимуть на американських оборонних підприємствах, і про те, що Путін зрештою може втягнути у війну НАТО. Гадаю, надати допомогу Україні зараз дуже важливо. Я вірю доповідям розвідки, які ми отримуємо. Сі, Владимир Путін і Іран – це справді вісі зла. Я думаю, що Владимир Путін продовжить марширувати Європою, якщо йому дозволити. Він піде в країни Балтії або влаштує сутичку з Польщею, одним з наших партнерів по НАТО. Відверто кажучи, я краще надішлю в Україну кулі, ніж американських хлопців. Мій син збирається вступати у військово-морську академію цієї осені. Я не жартую. Ми не можемо гратися в політику із цим. Більш аніж кар'єрні перспективи сина, на Джонсона впливає позиція його політичного патрона Дональда Трампа. Екс-президент у своїй соцмережі True Social напередодні розкритикував Європу за те, що вона, на його думку, витрачає недостатньо коштів на війну в Україні. Україну ж Трамп назвав, цитую, «країною, що відчайдушно потребує допомоги». Усі погоджуються, що виживання та сила України мають бути набагато важливіші для Європи, ніж для нас. Але це також важливо і для нас. Ворушись, Європа! Трамп і особливо Джонсон так різко змінили риторику, що частина їхніх однопартійців розлютилася не на жарт. Джонсон опинився під шквальним вогнем критики республіканських праворадикалів. Йому погрожують відставкою. Втім, ідея замінити спікера ентузіазму у партії не викликає. Їхньої скромної більшості і так заледве вистачає на ухвалення будь-яких рішень, не кажучи про надскладні кадрові. Тим більше, що Трамп не раз публічно хвалив Джонсона. Тож противники допомоги Україні висловлюють свою незгоду, реєструючи численні правки до законопроекту. Найекзотичніші пропонує конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. Наприклад, щоб кожен конгресмен, який проголосує «за», вступив до ЗСУ. Не відстає від неї і конгресвумен українського походження Вікторія Спарц. Її ідея – скасувати гуманітарну допомогу Києву. Голосів ці пропозиції найпевніше не наберуть, але час затягнуть. Голосування за прогнозами може тривати чи не усю ніч. І навіть ідея надавати частину допомоги, а саме пряму бюджетну підтримку у борг, ідея належить особисто Трампу, праворадикалів не заспокоїла. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на запитання ТСН, чи вважає справедливим, що частина допомоги буде у борг, дипломатично ухиляється від відповіді. Там не прописані умови. Умови віддаються, прописати умови, на яких умовах будуть надані ці кошти. Власне, пряме бюджетне фінансування буде вирішувати адміністрація президента, і це буде вже наступним кроком. Про умови ми домовимося, і вони точно будуть не важкими і не складними для України в умовах повномасштабної агресії. Окрім сприятливих умов позики, про які говорить прем'єр, президент США матиме можливість борг пробачити. Разом із допомогою Конгрес має проголосувати і за конфіскацію на користь України заморожених російських суверенних активів. Це, вважає Шмигаль, буде позитивним сигналом для партнерів в усьому світі. Всі лідери і демократів, і республіканців, з ким ми спілкувалися, ще раз підтвердили їхній твердий намір проголосувати в цю суботу. Також цей законопроект передбачає військову допомогу, всю ту, яку ми очікували.
Ми мали зустріч також в Білому домі і пообіцяли, що допомога буде негайно після того, як закон буде підписаний. Лідер Сенату Чак Шумер під час зустрічі з українським прем'єром теж налаштований оптимістично. Ми збираємося зробити усе, що можемо. Сподіваюся, вже цими вихідними, коли Палата представників надійшли нам законопроект, щоб ми завершили його тут, у Сенаті. Це дуже, дуже важливо для нас. Що ж зрушило ситуацію з допомогою Києва із мертвої точки? Окрім озвучених публічно Джонсоном, лунають і інші версії. Мовляв, прихильники України у республіканській партії не сиділи склавши руки. Так само, як і закордонні лідери, які приїздили до Вашингтона і, не побоюючись бути звинуваченими у тиску, вимагали від США діяти. Дехто із них, як от міністр закордонних справ Великобританії Кемерон, зустрічався із Трампом напряму. Напередодні із майбутнім кандидатом у президенти у Трамп-Таурі бачився і чинний лідер Польщі. Анджей Дуда розповів, він теж переконував Трампа підтримувати Київ. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».